Вітаю вас. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 28 грудня. В студії працює Олександра Балох. Сьогодні мої колеги готові розказати про таке. Земляні роботи наприкінці року. Копати не можна заборонити. Децентралізаційний процес, прохід об'єднання в громади на Закарпатті. Обережно петарди, як вберегтися у новорічні свята. Спортивні змагання. У Хусті боролися за кубок із волейболу. Літаки зі звільненими з полону українцями приземлилися на території військового сектору аеропорту Бориспіль. Біля литовища їх зустрічали кілька сотень людей, серед яких родичі, друзі звільнених заручників та інші небайдужі. Разом із хлопцями до Бориспіля прилетіли Петро Порошенко та інші посадовці, які брали участь в обміні. Президент заявив, що після звільнення і повернення тимчасово окупованих територій в цих підвалах будуть музеї окупації. Зміни у медицині. Із 2018-го держава буде оплачувати конкретні медичні послуги, надані пацієнтам на різних рівнях медичної допомоги. Про це заявила виконувач обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. Із нового року на первинній ланці, коли кожна сім'я обирає свого лікаря, усі послуги надаються безкоштовно. У 2019-му перейдемо на безкоштовні послуги спеціалістів в поліклініках. А у 2020 році через державну страховку, за яку громадяни заплатили через податки, будемо сплачувати медичні послуги у госпіталях, заявила Супрун. У наступному році держава оплатить за новою схемою базовий пакет послуг сімейних лікарів, педіатрів, терапевтів. Закарпаття отримало понад 240 мільйонів гривень на розвиток медицини в сільській місцевості. Про це заявили в обласній адміністрації. Ці кошти підуть на покращення медичної допомоги сільському населенню. Це насамперед реконструкція амбулаторій, за необхідності будівництво нових із житлом для працівників, закупівля сучасного медичного обладнання і транспорту, встановлення потужного інтернет-зв'язку та забезпечення телемедицини. Освоєння мільйонів розпочнеться з нового року. Копати не можна заборонити. Мукачеві, попри те, що міська влада ще восени заборонила будь-які земляні роботи до 1 квітня, у місті їх все ж таки проводять. Неподалік ринку Гід вже кілька днів працює габаритна техніка. Дізнатися, які саме роботи тут виконують, нашим журналістам не вдалося. Працівники порадили писати запит до міської ради. Детальніше із цього питання уже за мить. Габаритну техніку неподалік ринку Гід мукачівці бачать вже кілька днів поспіль. Два дні вже копають, протягом порожі і старої копали, тепер то що вони роблять, ми не знаємо. Просто копають і закладуть якісь труби, там кольця. Нагадаємо, ще восени міська влада рішення виконкому заборонила будь-які земляні роботи в місті з 1 листопада і аж до квітня. Тож, чи насправді тут аварійна ситуація, чому працівникам доводиться порушувати заборону виконкому, на камеру розповісти не захотіли. Аби дізнатись більше, порадили вже традиційне – писати запит до міської ради. Що тут робиться? Може нам хтось пояснити? Що тут робиться? Не знімайте. Ні, прокладується водопровід. Прокладується водопровід туди, отак. Ну, все. А можете представитись, хто ви є? Значить, це прокладує водоканал. Водопровід. Ну, все. Ну, просто запит зробіть, якщо куда? Щось, то буде офіційно. Значить, на міську раду. Значить, так буде краще. Жодного прориву чи витоку води ми не побачили, тож очевидно одне – роботи не термінові. Та чому їх почали виконувати напередодні Нового року – незрозуміло. Чому саме зараз, перед Новим роком, чому тут знадобилося такі срочні роботи? Це я вам не можу сказати. За словами робітників, працювати тут будуть до Нового року. Вже не на камеру розповіли, тут заплановано прокласти 450 метрів нового водопроводу. Кажуть, ці роботи місту потрібні, адже роблять це для самих мукачівців. Тим часом виникає питання, чому міські чиновники вважають одних мукачівців не такими, як інші, та ухвалюють рішення, які іноді суперечать здоровому глузду. Адже виходить, що комунальним структурам земляні роботи здійснювати можна, а всім іншим – ні. Опозиційні депутати Мукачівської міської ради звернулися до прокуратури та правоохоронних органів. Кажуть, не погоджуються із тим, що влада маніпулює законами та регламентом на власний розсуд, а нормативні документи трактує як заманеться. Йдеться про дві останні бюджетні сесії – 30 листопада та 14 грудня. Більше інформації у наступному матеріалі. 30 листопада на сесії Мукачівської міської ради розглянули більше 70 питань. Основна частина стосувалась поділу коштів платників податків. Перед розглядом питання номер 62 міський голова запропонував питання 62 по 70 розглянути пакетом. Я виступив проти такої ініціативи, тому що наша фракція підтримувала 8 із цих питань.
а по одному у нас була позиція проти. Пункт, з яким не погодилася про затвердження програми підтримки ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево» на 2018-2020 роки. Згідно проекту, на утримання цієї структури було передбачено більше 4 мільйонів гривень на 2018-2020 роки. Олег Кадзебрід каже, голосувати пакетом за ці питання не можна було, адже у депутатського корпусу не було одностайності. Звичайно, міський голова на це не звернув увагу і все-таки поклав дані питання на голосування пакетом. В результаті депутати з нашої фракції не мали змоги проголосувати, тому що 9 з 9 питань 8 ми за, а по одному ми проти. То як нам тоді було голосувати? Ми взагалі не проголосували. Депутат обурений тим, що було порушене право ухвального голосу. Право ухвального голосу. Право ухвального голосу депутата міської ради є передбачено в Конституції, в законі України про місцеве середування, в законі про статус депутатів місцевих рад. Фактично нас цього права позбавили, і ми не мали змоги проголосувати. Також було порушено регламент Мукачівської міської ради, так як в регламенті чітко зазначено, що пакетне голосування може проводитися лише виключно у випадках, якщо ніхто із депутатів не має критичних зауважень. Тож фракція «Відродження» Мукачівської міської ради звернулася до місцевої прокуратури з проханням дати належну оцінку діям міського голови та міської ради. Ну а 14 грудня відбулася позачергова сесія міськради, на якій так само розглядали бюджет на 2018. Я вніс на розгляд міської ради пропозицію, яка стосувалась перерозподілу коштів з будівництва дороги Шептицького від Росвого до супермаркету і перерозподілити їх на ЮСШ. Дана пропозиція була покладена на голосування. На жаль, її підтримало лише 15 депутатів, вона не була підтримана. 15 депутатів було за, 4 було проти. В результатах поіменного голосування значили зовсім інші цифри. За було 14, а проти було 5. Тобто, як бачимо, один голос кудись подівся. У протоколі засідання міської ради записано, що пропозицію підтримали 14 депутатів. І на відео чітко видно, що підтримали 15 депутатів. Якщо ми так підемо далі, що ми зараз будемо маніпулювати голосами, тобто ви голосуйте як хочете, а ми напишемо все одно, що нам потрібно. Тобто, це вважаю, що це грубе порушення, і ми стосовно цього факту також звернулись правоохоронні органи. Наразі депутатське звернення перебуває на розгляді у місцевій прокуратурі. Протягом 10 днів заявники сподіваються отримати відповідь. Додають, якщо міська влада так легко і просто нехтує законами, регламентом та думкою депутатів, то що вже казати про ставлення до пересічних жителів міста? На що мають сподіватись вони? Відбулося і позачергове засідання Виноградівської районної ради. Депутати прийняли зміни до бюджету на 2017 рік завдяки стабілізаційній дотації у розмірі 1,863 тисячі гривень. Працівники дошкільних навчальних закладів району отримують свої заробітні плати. Рішення щодо розподілу цих коштів депутатський корпус Виноградівської районної ради підтримав одностайно. В Ужгороді підбили підсумки роботи за рік, що минає, представники Центру розвитку місцевого самоврядування. Говорили про об'єднання громад, які відбулися за 2017 рік, а також про те, що вже зробили громади. Більшість цієї теми знає Мар'яна Мартин. Тячівська об'єднана громада входить у десятку кращих із 366 громад в Україні. У цей рейтинг потрапила і Вільховецька громада. Експерти кажуть, позитив від об'єднання помітний. Зокрема, це відобразилося на бюджетах ОТГ, а також на розвитку, у який і вкладають громади у надходження. 1,372 мільйона маємо в 17-му році 4, так? Тобто зросли практично на 198%. Тобто величезний стрибок. Маємо акцизний податок, який також збільшується. Причому це середній показник, теж збільшився на 12%. То грошей стає більше у місцевих бюджетах. Власне, видатки бюджету розвитку на одну особу, вони знову ж таки ростуть. Бюджети об'єднаних територіальних громад, порівняні з 2016 роком, зросли у 2,3 рази. Об'єднані територіальні громади вкладають величезні кошти в розвиток. Вкладаючи ці кошти, ми можемо точно говорити про те, що вони у них є. Якщо говорити у загальному, то наразі в Україні вже більше як 650 громад. Минулого ж року їх було 366. Власне, закарпатських ОТГ наразі тільки 6. Саме головне, що вони появилися самодостатні. Ну, 2 міські, 1 сільська. В апріорі у нас 3 міські, 3 сільські. Але ці об'єднані територіальні громади досить є потужними. Однак наразі безліч громад у плані розробки стратегії об'єднання. Громади ж, які вже сформувалися, працюють над планом розвитку. Вже недостатньо просто вибірково латати певні дороги, ремонтувати певні школи. Повинен бути стратегічний підхід до управління територіями.
І саме стратегування, процес стратегування дозволяє забезпечити цей стратегічний підхід, а також включити в процес розвитку громади не лише голову громади і депутатів, а й інших членів територіальної громади. Будування стратегії називають мисленням на декілька років вперед. Мають нагоду запропонувати свої проекти і жителі ОТГ. Кажуть, фахівці радує, що представники громад мислять на перспективу і глобально. В свою чергу, центри розвитку самоврядування мають напрацювання, які зосереджені як на допомозі правовій, так і менеджерській роботі. Громади починають мислити проектними методами. І вже, наприклад, є хороші приклади в нас в області, зокрема Перечинська об'єднана територіальна громада, в яких створений фактично відділ економіки і туризму в Закарпатській області з використанням коштів інфраструктурної субвенції. Закарпатська область була в лідерах серед об'єднаних територіальних громад по використанню цих ресурсів. Нам вдалося швидко підготувати проекти, подати їх Мінрегіон. Ну, а власне, одним із пріоритетних планів на 2018 рік визначили розвиток туризму та залучення коштів у рамках транскордонних проєктів. Сподіваються представники центру, що збільшиться у новому році і кількість ОТГ. Їхав додому і зник. Поліція розшукує заробітчанина із селища Кольчино, що на Мукачівщині. Востаннє чоловік виходив на зв'язок 21 грудня. Про зникнення закарпатця вчора, 27 грудня, повідомила правоохоронців його мати. Полісмени просять негайно інформувати за номером 102, якщо комусь відомо місце знаходження зниклого 36-річного Олександра Іваникова. Упродовж 29 грудня на високогір'ї Закарпаття буде лавинонебезпечно. Про це попереджають у гідрометеоцентрі. У західній та центральній частині через відлигу буде найнебезпечніше. Там синоптики прогнозують лавинонебезпеку 3-го рівня. У східній частині помірна сніголавина небезпека, 2-й рівень. Фахівці просять бути уважними водіїв, особливо якщо вони їхатимуть через гірські перевали. Обережно з піротехнікою, закликають поліціянти та медики напередодні новорічних та різдвяних свят. Адже покупці різного віку вже активізувалися і запасаються салютами, фейерверками та іншими святковими атрибутами. Головне – подбати про безпеку і не зіпсувати собі свято. Більше інформації вже за мить від Ірини Ковальчук. Хлопавки, петарди, салюти, фейерверки та інші піротехнічні вироби залишаються найулюбленішим атрибутом зимових свят. Вподобання мукачівців при виборі піротехніки залежить перш за все від вмісту гаманця. Звичайно, гектувальними. У нас є дітки, які люблять празнувати, дивитися на фейерверки. І, ну, звичайно, є традиції вже на праздники їх купляти. Сьогодні мене попросили петарди купити. Ну, так зазвичай тільки салюти купляємо. Звісно, хто не любить салюти? Петарди – це точно не моє. Я дуже люблю, тому що то приносить настрій. Одразу я знаю, що собаки бояться дуже, і дійсно моя собака теж боїться. Але фейерверки – це класно, це настрій. Хтось каже, що гроші на вітер, хтось каже, то багатство. Ну або діти, всі ми з дитинства, всі ми любили, колись тобі то стріло. Ні, не використовуємо взагалі, боїмося, чесно, і чули випадки багато, і на балкон стрільнило, і лякаємося. Подивитися любимо, але не використовуємо. Хіба якусь бенгальські вогні максимум. Найпопулярніше – це лінійка для дітей. Обично, як батьки перед Новим роком роблять сюрпризи дітям і покупають такі невеликі, дешеві салюти. Ця лінійка починається від 150 гривень і вище, там до 300-350, ну вже вище виходить чуть-чуть. Красивіші салюти – 500-550 гривень. Найдешевший фейерверк у Мукачеві можна купити за 550 гривень. Найдорожчий обійдеться у понад 6 тисяч. У дітей свої вподобання. Люблю, але зазвичай зриваю тільки на Новий рік. Салют, коли він доволі гарний, і люблю такі маленькі чеснички. Корсар або динаміт. Звичайно, мені подобається різна піротехніка і салюти, це також красиво. Є сьогодні придбати так небагато чесночок і тріщалки. Справді, згідно чинного законодавства, дітям до 18 років продавати піротехнічні вироби заборонено. Головне, щоб про це пам'ятали продавці. Є категорія перша, яка продається там нитки, хлопушки, динамітні кульники, чесночки. Таке продається дітям, але тільки із виключенням, що тільки це. Від 18 там вже йдуть петарди на фітілях, на без фітілів, ну, різні. Якщо лінійка для дітей, перша категорія, вона цілком безпечна, там не зривається нічого, там просто тріскоти і димні кульки вони димлять. Нитки хлопушки просто хлопають. А петарди, вони є своєнравні, там є варіанти петард, що вони дуже небезпечні, що без батьків їх краще не зривати.
Приємно здивувало, що громадяни хоч і полюбляють піротехніку, але підходять свідомо та виважено до її використання. Думаю, воно є дуже опасно і дуже задоволена, що вийшов такий закон, що дозволяється тільки в окремих магазинах продавати. Розстояння і все так, як це має бути. Все ж залежить від салюта, який, чи то салют, чи то петарда, то ж дві великі різниці. Там, якщо треба вгородити, то вгородиться, там це ж там треба. Ну, саме головне, треба бути обережним з ним, тому що це все-таки піротехніка, це все-таки трішки небезпечно. Я думаю, так, якщо дитина хоче постріляти, то хай біля нього завжди буде якось старших. Я знаю, що дітям до 18 років не можна купляти дуже небезпечні і взривоопасні речі. І я думаю, що це правильний закон, тому що бувало багато случаїв, які діти лишалися без різних конечностей. Я їх купляю або взриваю з дідиком вдома. Я знаю, що це небезпечно. Взриваю і салюти, і піротехніку завжди з батьками або під їхнім наглядом, тому що це небезпечно самому. Продавці наголошують, варто бути уважними і не жартувати зі здоров'ям. Краще брати в ліцензованому магазині, тому що у ліцензійних магазинах воно зберігається в сухому приміщенні. Наприклад, на базарі, в контейнерах, люба піротехніка підтягує влагу, їй достатньо хоча б годинку постояти, і вона вже буде несправна. Або несправна, або не знати, які будуть її дії. Вона може розірватися, або не стріляти взагалі. Так, як у магазинах йдуть піротехнічні засоби по ліцензії, тільки вони продаються сертифіковані, фірми видають сроки годності, на кожній є свій срок годності піротехніці. Якщо запалювати піротехніку, треба убедитися, що вона на рівні площаді, щоб вона не переверталася, на витягнуту руку підпалювати, і якщо не стріляє піротехніка, хоча б хвилини 2-3 до неї не підходити. Це саме головне. По петардам, якщо петарда не зірвалася, те ж саме, не підходити, але в будь-який момент може або зірватися, або не зірватися. Правоохоронці теж радять купувати сертифіковану піротехніку та звертати увагу на термін придатності. Напередодні новорічних та різдвяних свят поліціянти посилили контроль за продажем піротехнічних засобів. З метою виявлення несертифікованої піротехнічної продукції поліцейські проводять профілактичні рейди на місцевих ринках. Значить, відповідальність за порушення порядку виробництва, перевезення, зберігання, торгівля та використання піротехнічної продукції передбачена статтею 195 зі значком 6 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція статті передбачає накладення штрафу від 30 до 60 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією предметів торгівлі. Поліціянти закликають бути пильними при використанні піротехніки, дотримуватися інструкцій та правил, аби подбати про безпеку і не зіпсувати собі та іншим свято. У святкові дні на Закарпатті автобуси курсуватимуть за окремим розкладом. Перевізники спільно з автостанціями розробили та узгодили графіки руху на приміських та міжміських маршрутах області на свята 1 та 7 січня. Відповідний розклад опублікували на сайті ПрАТ «Закарпаття Автотранс» та на офіційному сайті Закарпатської ОДА. Пасажирам, які мають намір скористатися громадським транспортом, у святкові дні варто заздалегідь спланувати поїздки, ознайомитися із розкладом та придбати квитки в касах автостанцій. А в період між святами у робочі дні автобуси загального користування вирушуватимуть у рейси за звичним графіком. Школярі Мукачева 2 тижні відпочиватимуть. Розпочнуться канікули 30 грудня і триватимуть аж до 14 січня. Вже у понеділок, 15 січня, учні знову повернуться до навчального процесу. У Мукачеві нарешті відкрили будинок школяра, який не працював протягом тривалого часу. Поки там тривали ремонтні роботи, школярам доводилося займатися у різних школах. У жовтні цього року будинок школяра перейменували на Центр дитячої та юнацької творчості міста Мукачева. В очікуванні свят рятувальники підготували основні поради українцям, як уберегти свою оселю від раптової пожежі чи загорання ялинки. У період новорічно-різдвяних свят дуже важливо дотримуватись певних правил щодо оформлення дерева, аби випадково не спричинити надзвичайну ситуацію вдома. Передусім, ялинку треба ставити за метр від приладів опалення та меблів, закріплювати її на стійкій основі, не прикрашати ватою, папером та марлею, а також не застосовувати для ілюмінації свічки, а краще обрати гірлянди промислового виробництва.
Скільки ж заробляє президент? Петро Порошенко за листопад отримав зарплату у розмірі 28 тисяч гривень. Проте з цієї суми глава держави ще сплатив податки та збори. Зазначається, що заробітна плата Порошенка складається виключно із посадового окладу. Окрім того, із суми 28 тисяч гривень виплачено 5 тисяч 460 гривень податків і зборів. Додамо, що кожного місяця зарплата Порошенка перераховується на благодійні цілі. Найсильніші волейбольні команди Хущини боролися за суперкубок. У змаганнях взяли участь 6 команд із Хуста і ще 3 команди із Нижнього селища. Про хід змагань і результати кубку – Вікторія Василенець далі. На Хущині вже за доброю традицією підбили підсумки волейбольного року. І перед тим, як розіграти суперкубок серед найкращих чоловічих команд, відбулося нагородження переможців чемпіонату Хустського району з цього виду спорту у двох лігах. Мова про 6 команд – ВК «Велятино», ВК «Рокосово», ВК «Нарцис» із Хуста, а також 3 команди із Нижнього селища – «Патріот», «Фаворит» та «Надія». Їм вручили кубки першості, медалі та дипломи за призові місця. Нагороджується команда «Фаворит» село Нижнє селище за третє місце в чемпіонаті. Крім того, сьогодні у нас підведення підсумків дитячого волейболу, бо дві спортивні школи, це Нижнє селище та Рокосово, дають свої результати. Є хлопці, котрі грають за збірну області, котрі показують дуже хороші результати. Крім дитячого волейболу, ще живий у нас і традиційний волейбол, класичний серед чоловічих команд. Дві команди з Хустського району представляють Закарпаття на чемпіонаті України з волейболу у другій лізі. Крім того, проведено десь в загальному більше 10 спортивних змагань з волейболу. Волейболісти Хустського краю беруть участь не лише у місцевих змаганнях чи всеукраїнських. Вони активні і у міжнародних турнірах, зокрема у Чехії та Польщі. Мати Хустського селища приїхала з кубком, переможним кубком з міста Боярки, що під Києвом. І показуючи приклад волейболу для дітей, ми можемо казати, що майбутнє волейболу в Хустському районі є. Ми були в Києві минулої неділі, нас запросила наша команда друзів, які до нас приїжджають, Боярка. Приїжджають у нас сьомий рік чи шостий попідряд. І це ми були перший раз в Києві у них на змаганнях. І у нас вийшло перемогти, і ми приїхали з медалями, з кубками з Києва. Приїхали на позитиві, думаємо, сьогодні теж зіграємо непогано. Звісно, кубок має залишитися в Нижньому селищі. Вручили цього дня іменний кубок та шкіряний м'яч із підписами гравців легенді хустського волейболу Володимиру Поп. Він незмінний капітан команди «Нарцис» із міста Хуст та постійний учасник волейбольних змагань різних рівнів. Досі має чудову форму, відтак спортсмен з великої літери. Поза як нещодавно волейболіст відсвяткував свій ювілей, його нагородили пам'ятним трофеєм. Я зараз входжу до складу збірної області ветеранів, яка часто виступає на різних турнірах, в тому числі і за кордоном. Правда, зараз я працюю вже в місті Ужгороді, де граю на рівні з тими людьми, з якими я грав, коли мені було 20-30 років. І приємно зустрічатися з цими людьми, приємно приймати участь в цих змаганнях. І знову ж таки кажу, це спорт довголіття. Опісля урочистої частини і розпочались напружені поєдинки у боротьбі за звання кращої команди серед кращих. Ось сьогодні змагання продовжується. Це останній турнір у 2017 році. Традиційно, за підтримки депутата обласної ради Гоголя Василя Івановича, ми проводимо змагання на суперкубок. Тобто найсильніші команди Хустського району зібрані тут. Це 6 команд зараз. Будуть розігрувати цей традиційний трофей суперкубок Хустського району. Всі 6 команд-учасниць методом жеребкування розділили на 2 підгрупи. Таким чином, гру за суперкубок розпочато. Переможці цих підгруп зіграли у фінальному матчі. У фінал вийшли «Патріот» із селища та «Нарцис» із Хуста. З рахунком 2-0 перемогли селиські волейболісти. У нас волейбол у Нижньому селищі, можна сказати, построєний так, що всі грають від малого до великого і всі дружать. Тобто це вся команда, це мої друзі, з якими ми разом проводимо час, разом відпочиваємо, разом тренуємося. Волейбол – це для мене емоції і задоволення. Загалом волейбольний рік, що минув, був цікавим і захоплюючим, зізналися хлопці вже після підсумкових змагань. А далі буде не менш майстерно та напружено, адже вищі нагороди ще попереду. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що на вас чекає у часі п'ятниці, дізнаєтеся далі. Чергове випробування у Воловецькому будинку культури прочекає дах. Мілан Шашік – річниця єпископської хіротонії. На цьому сьогодні у мене все. Дякую, що залишаєтеся із нами. У студії працювала Олександра Балог. До нових зустрічей!